Століття протистояння споріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Десятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 24 листопада 2022 року орієнтовно склали. Особового складу знищено близько 85 720 особин за добу, 310, і поранено 257 160 песиголовців за добу, 930, танків, 2898 одиниць за добу, 1, бойових броньованих машин, 5839 одиниць за добу, 7, артилерійських систем, 1889 одиниць за добу, 2, реактивних систем залпового вогню, 395 одиниць засобів протиповітряної оборони, 209 одиниць літаків, 278 одиниць гелікоптерів, 261 одиниця безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1547 одиниць за добу, 10 крилатих ракет, 531 одиниця за добу, 51 кораблів катерів, 16 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 4400 одиниць за добу, 4 спеціальної техніки, 161 одиниця. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Авдіївському, Бахмутському та Лиманському напрямках. Дані уточнюються. Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!